Треба так от повісити собі і ходити, не дьохатися. Да, Маша? Будівля 14-го. 16-го століття. Це колишня рибарня. Львів в середньовіччі експортував до Європи. Чи то Європа була, чи щось там було. Рибу. Вищу форму вони підтопили і цегла почала сипатися. Це дуже старовинне приміщення. А зараз? Нас тут львівські художники, вони всі приїхали. Ось. Кременчук. Ого. Полтавська область. Я так розумію, що ці... Це скриня, вона прикрашена. Більше це єдина композиція. Зверху один автор. Оббита. А купується кожна окрема, має свою ціну. Металу. З концертних банок. Оці такі квадратові львівці, то інший автор. Оці інші автори. Скільки вони коштують? 200. Вона ще тими дошками, тесаними дошками зверху і... 17 століття. А то вже... Реставрація наші часи. Зробили так, як цей стиль. Там були сходи, і та підлога була нищена. Це арт-галерея. Щоб люди не падали, то підняли тут підлогу, стеля стала нижчою, стелі робили набагато вище.